це свято Великоднє несе у собі особливий сенс. Бо це іде віряни, сповнені радості, воскресіння Ісуса, можливістю вічного життя завдяки щирій вірі у Спасителя. Це свято є символом перемоги світла над темрявою. До речі, у перекладі з давньоєврейської мови Пасха означає звільнення. Традиції цього свята передавалися з уст в уста багато поколінь і є дуже важливими для нашого народу. Щиро вітаю вас з Великоднем! Нехай це величне свято наповнить серце світлими почуттями. На столі духмяна Пасха, а навкруг неї писанки. Дай нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Не мала у нас родина та молитва всіх єдина. Хай розцвітне Україна! Христос воскресе!